Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Яршовець. Я вже давно писав, що столиця контрабанди Чернівецької області і не тільки Чернівецької області, а й Західної України. Це маленьке районне містечко Сокіряни Чернівецької області. Раніше тут рікою караванами караванами йшов спирт. Караванами йшли цигарки. Цигарки та спирт возили навіть під земелями з Молдови по Сокірянським шахтам. А зараз рікою йдуть нелегали. Рікою йдуть нелегали з України у хілянти в Республіку Молдову. Перше я про це написав в Україні і мої відео викладали навіть київські канали та патріотичні видання. А зараз ми поговоримо, що. Про Сокірянське дно та про його адміністратора, власника групи Сокірянське дно, пана Олега Плінгія, він же Олег Руснак, це його справжнє ім'я фамілія, і зараз він є аурелом, плінгієм громадянином Румунії. Сокірянське дно і пан Олег Плінгей, він же Олег Руснак, він же аурел Плінгей, має пряме відношення до контрабанди в місті Сокіряни. До контрабанди спирту, цигарок та нелегалів. Поясню чому. Ви скажете, він жив в Лондоні. Та ні, пан Олег Руснак, а це справжнє ім'я фамілія, що Олега Плінгія, нинішнього. Який є адміністратором секірянського дно і власником секірянського дна групи у Фейсбуці в 90-х роках активно співпрацював з контрабандистами спирту та цигарок в місті секіряни, не тільки співпрацював, вкладав свої гроші власні в цей бізнес, але й обналічував їх. Є така штука, обнал, обнал валюти, обнал налічки. І саме пан Олег Плінгей. Який тоді був Олегом Руснаком, працівником податкової інспекції міста Секіряни, обналічував налічкою секірянських контрабандистів з спиртом та цигарками. А ці ж самі контрабандисти зараз переводять нелегалів. І пан Олег Плінгей з Лондона підтримує їх з ними зв'язки, вкладує кошти певні, які збирає в діаспорі в цей бізнес контрабандистський. І саме головне. Ви колись бачили чи чули, щоб Сокірянське дно писало про контрабанду. Спирту цигарок, Нелегалів. місті Сокіряни на Сокірянщині, чи в Чернівецькій області, чи в Дністровському району. Не бачте і не побачте, незважаючи на те, що я, коли вів переписку з Олегом Плінгієм, пропонував йому, що? Пропонував йому про це писати. А Олег відмовився. Просто відмовився. Промовчав. Тому що зв'язки з контрабандистами, спирту цигарок, він, як податківець Сокірянський, тримає з 90-х років. Вони його кінти, він їм обналічував їхні кримінальні гроші. За проценти, звичайно. Ось і вся правда про Сокірянське дно. Сокірянське дно та Олег Плінгей, він же. Олег Руснак, він же Ауріл Плінгей, це звичайний дах сокірянських контрабандистів, сокірянських наркоділерів та сокірянського криміналу. Ви про це не знали? Ви думали, Олежка Плінгей, святий, сокірянське дно святе. Та ні, вас розводять. Олег Плінгей тримає вас за Лохів. Шановні сокірянці, жителі Дністровського району. Всі, хто його читає, до нових зустрічей!